Стан доріг – тема, яка завжди в топі найпопулярніших. А все тому, що ті, хто має робити дороги, не робить, а страждають від цього звичайні люди. От, до прикладу, аби доїхати від Мукачева до сіл Верхня Визниця та Лісарня, потрібно хвилин 15. То через ями на дорозі цей час збільшується вдвічі, а відповідно і витрати пального також. Верхня Визниця та Лісарня – досить популярні напрямки відпочинку для мукачівців влітку. Але, на жаль, дістатися сюди досить складно, адже ями тут на кожному кроці. Та дорога до відпочинкової зони може здатися дуже довгою, адже їхати більше 10-20 кілометрів на годину на цій ділянці дороги неможливо. І якщо відпочивальник приїхав і поїхав, то місцевим доводиться кожного дня обходити та об'їжджати ці ями. Яма такі, що сміх, ганьба. І не можна до церкви нормально піти. Дороги у нас дуже паршиві, але одне слово, то не дорога, по ґрунтовій дорозі навіть легше їхати, як по тій дорозі, бо дуже глибокі ями. Хочу б вже зробили, бо надоїло вже їхати так 10 кілометрів в час, дуже погано. Много бензину, много запчастів треба купляти на машину. Я бувший сільський голова села Верхня Визниця. Років тому 8 вже, але такого безладу ще не було в житті. Я вже прожив життя, бачив все, але таку дорогу я ще не бачу. Слід би керівництво подумати над цим. Колишній чиновник каже, що ямковий ремонт, проведений на цій ділянці дороги рік тому, це не ремонт. Якщо на власні очі не бачив би, що тут його проводили, ніколи б не повірив. Провели осінню. В жовтні місяці, буквально до весни, дорога стала така, яка була, така й стала. Значить, якості ніякої немає, ніякої якості. Грязь метали, розумієте, закривали грязь і так далі. Я вважав, що якісь би мали бути контролюючі органи, які би над тим дивилися, над процесом їх роботи, що вони роблять. Но ніхто нічого не робить. Ще один досить популярний та жвавий напрямок – це Кольчино чи Надієво. Цією дірявою дорогою люди змушені їздити кожного дня. Пан Василь, до прикладу, один з тих, кому доводиться цим розбитим шляхом їздити по декілька разів на день. Погана дорога взагалі. Я не знаю, що будуть робити. Я їжджу на цій дорозі багато разів на день. Я працюю в Мукачівському дорожному госпіталі. Кажу, город їжджу постійно. То неможливо, не знаю. Місцеві та маршрутні автобуси, не маючи іншого вибору, їздять цими розбитими шляхами, псуючи власне майно. А місцева влада ніби не бачить проблему та якихось радикальних дій не приймає. На те, що чиновники звернуть увагу не тільки на дороги, а й на велосипедні доріжки, сподіваються любителі двоколісної їзди. І мова вже йде навіть не про побудову доріжок, а про догляд за вже існуючими. Ось так сьогодні виглядає велодоріжка між Мукачевом та Ракошином. Побудована при трасі вона, аби забезпечити вільний та безпечний рух для велосипедистів. Але через те, що вона поростає бур'яном, багато велосипедистів не можуть нею користуватися. Тож, аби не пробиратись на велосипеді хащами, люди все одно виїжджають на трасу, тим самим наражаючи себе на небезпеку. А велосипедні доріжки, яких всього декілька в районі, тим часом стають все менш помітними. До слова, серед усіх районів дороги Мукачівського в найгіршому стані. Завтра, 17 липня, на сесії Мукачівської райради знову обговорюватимуть питання розбитих доріг Мукачівщини. Тому на розгляд цього питання покладають надію чимало жителів району. Ми обдзвонили депутатів районної ради з різних фракцій, аби почути їхню думку з приводу присутності на сесії, де будуть розглядати важливі питання, серед яких стан доріг Закарпаття. Будемо. Дороги Мукачівщини в поганому стані, не лише Мукачівщини, і цілої Закарпатської області. Думаю, що буду. Взагалі-то вже було обговорено, що до кінця червня вже будуть тендери виграні, то все. А тут ще й тендерів нема, і коли почнуться ці дороги робити? Що ганьбимося людей. У нас вибирали, а ми ніч не робимо. Ну, не знаю, чи я буду. Бо якщо мене влучить, то я буду, постараюся бути. Ну, не знаю, чи буду.
я вам передзвоню. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Думаю, що буду. До цього моменту був на 100% завжди. Я думаю, відсоток ще не змінить. На ремонт доріг треба проводити. Я думаю, що дорожню інфраструктуру треба покращувати не лише в районі, а всюди. В тому числі і в першу чергу дороги у селах. Так планую. А як буде завтра, то не можу сказати. Думаю, що буде. Оскільки ми протягом дня намагалися зв'язатися з представниками усіх без винятку фракцій і телефонували за номером телефону редакції М-Студіо, який є у вільному доступі і про який знають всі, то, очевидно, цим і пояснюється небажання окремих депутатів спілкуватися з журналістами та розповідати свою позицію чи принаймні повідомити про присутність на сесії. Та вроді потерезвонили цим всім нашим депутатам, підтвердили, що будуть. Десь порядка 30 із 39. Так сказали. Завтра рано буде видно, так, розумієте. Дівчата всіх обзванюють, то так у нас прийнято. Підтверджують, так, добре, хорошо, все, буду. Але життя є життям, розумієте. Тож нагадаємо, відповідальність перед жителями району беруть на себе ті депутати та їх керівники, які погодилися з тим станом справ, який є на сьогодні. Чи влаштовує він жителів району? Щодо доріг, то відповіді жителів району красномовні. Хто і як з районних депутатів буде голосувати, ми розкажемо вже завтра.